Побачити середмістя із висоти міської ратуші зможуть івано-франківці. Проте дату відкриття оглядового майданчика чиновники називати наразі не беруться. Запевняють, процес щодо його облаштування лише розпочався. Перше, це готується технічна документація. Це головне, що потрібно для того, щоб розпочати практичні роботи. На сьогодні багато людей залучено вже до цієї справи. Тобто є, працюють працівники виконавчого комітету, працюють громадські організації, які зацікавлені. Дати можливість мешканцям та гостям міста побачити Івано-Франківськ із висоти пташиного польоту намагається ініціативна молодь. Зокрема, нещодавно у Івано-Франківську відбувся благодійний пленер художників. Виручені кошти від продажу картин організатори планують віддати на облаштування оглядового майданчика на ратуші. Це є одне з таких ключових центральних місць для огляду, для туристів. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Тим більше у зв'язку з тим, що я мала багато технічних погоджень з ратушею, мені випала нагода там бувати. Ну, це дуже красиво. В принципі, в місті Івано-Франківську такої точки, де можна побачити стару частину міста і, в принципі, ціле місто, немає. По дорозі до оглядового майданчика відвідувачі пройдуть щонайменше трьома залами. Тут зберігаються плакати ще радянської доби, документи попередніх господарів ратуші, а також старовинні скрині та меблі. На облаштування цих приміщень спрямують значну частку коштів. Загалом чиновники наголошують на сумі 300 тисяч гривень. Залишилося ще роботи такої, якраз, яка потребує багато вкладень коштів. І, зокрема, це облаштування, зберігання хранилищ. Там є хранилища, які по дорозі, коли ми йдемо, мають ще доступ, а вони заборонений доступ для всіх. Між тим, працівники краєзнавчого музею, котрий розташований в приміщенні ратуші, сподіваються на відкриття хоча б оглядового майданчика. Всі інші роботи можна робити пізніше, адже дуже часто до них звертаються відвідувачі з бажанням піднятися на купол будівлі. Наразі працівники музею самотужки намагаються облаштувати вихід на майданчик хоча б для своїх потреб. Своїми силами зробили підніматись на це з третього поверха наверх, зварили драбинку таку зробили, щоб можна було підніматися, тому що там була дерев'яна, вона вже не пригідна була для експлуатації. І зачепили таку карту міста, таку старовинну дуже, ще з 30-х років. І все. Оглядовий майданчик на Івано-Франківській ратуші знаходиться на висоті 33,5 метри. Щоб до нього добратися, потрібно подолати 166 сходинок. Задоволення від споглядання Івано-Франківська як на долоні гарантоване. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Важі.